В Обухові представили нового очільника районної державної адміністрації. Його призначив своїм указом президент. Олександр Гоман вже вдруге на цій посаді. Які очікування в обухівців щодо роботи новопризначеного очільника райдержадміністрації, з'ясовувала Ася Хазова. Вже обговорюють нове кадрове призначення. Місцевий житель Олександр хоче, щоб новий очільник залишив хороший слід в історії Обухівщини. Хотілося б, щоб ця людина створила і втілила в життя якийсь новий соціальний проект, який би дійсно став корисним всім людям. І запам'ятався надовго. Петро більше турбується про щоденний комфорт жителів району. Для нього важливо, аби новий очільник взаємодіяв із людьми. Більше в плані побуту. Це і туалети, це і інші допоміжні, скажімо так, для людей більше. А от Лідію більше турбує питання співпраці між місцевими адміністраціями. Я єдине хочу пожелати, щоб мерія і адміністрація дружили і понімали друг друга. Нового керівника райдержадміністрації представив голова облдержадміністрації Василь Володін. У свою чергу він розповів, очікує, що Олександр Гоман буде залучати інвестиції, створювати нові робочі місця, реалізовувати програму президента «Велике будівництво» та покращить стан лікарень. Але саме ключове, я тут хочу виділити, це забезпечення, налагодження взаємодії між територіальними органами, між територіальними громадами. Тобто все тільки якщо буде конструктивна співпраця між усіма органами місцевого самоврядування, тоді цей район буде мати успіх. Олександр Гоман уже вдруге призначений на посаду. Поділився, хоче розвивати внутрішній туризм. Вже підписали програму розвитку. Зараз роблять єдиний портал туристичних маршрутів Обухівщини. Каже, що цю справу почав під час минулої каденції. І з завтрашнього дня, як я вже казав під час представлення, ми вже починаємо об'їзд об'єднаних територіальних громад. Ми їдемо не просто подивитися, ми їдемо конструктивно розглянути всі проблеми і намітити плани для їх подальшого вирішення. У робочі групи об'їздів територіальних громад входять представники правоохоронних органів, Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники інших підрозділів. На кожну ОТГ виділили по одному дню. Ася Хазова, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».